особливо цинічно виглядає, коли депутати з «Батьківщини» в ефірі цього шановного каналу, багатьох інших, говорять відверті дурниці про пожежні машини. Я і вся команда Олега Ляшка пишаємось тим, коли нас називають лобістами пожежних машин. Тому що в Україні 25 років знищувалась поршмесмашева галузь. Був єдиний в країні завод в Ладані на Чернігівщині, це Прилуцький район, був знищений. Олег Ляшко, зусиллями Олега Ляшка всередині 2000-х він був відновлений. Потім, коли регіоналівська банда прийшла до влади, він знову не працював. І вже от другий рік підряд він працює. Цього року зусиллями нашої команди будуть випущено понад 1000 нових пожежних машин. Це рекорд за всі роки незалежності. Ці машини поїдуть до мене в Рівне, в Чернігів, тут в Києві працюватимуть, Львів, Харків, в Одесу, в Суми, в Житомир, в Тернопіль, Івано-Франківськ, Луцьк, Вінницю, по всій країні, там, де вони треба. І коли не дає, я хотів тим людям, які ведуться на цей відвертий бред.